20:30 на годиннику в ефірі «ЮА Поділля». Випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Далі коротко про такі теми. Хмельничани чекають 2 тижні, аби потрапити з дитиною на прийом до лікаря-спеціаліста. Аптеку-музей у підвальному приміщенні облаштують у Полоному. Відкриття виставки картин Володимира Карвасарного відбулось у Хмельницькому. Записати дитину на прийом до вузького спеціаліста у поліклініку онлайн чи телефоном неможливо, а талони розібрали за 2 тижні наперед. Люди годинами стоять в живій черзі, щоб потрапити на прийом до лікаря. Така ситуація склалась у Хмельницькій міській дитячій поліклініці, розповідають хмельничани у соцмережах. Розібратись з цим спробувала Леся Боровець. Записати свою дитину на прийом до кардіолога прийшла хмельничанка Аліна. Каже, їх направив сюди педіатр. Талон до кардіолога вдалося взяти в реєстратурі на 18 вересня, а консультація потрібна сьогодні, оскільки дитина після хвороби має піти до школи. Зараз сижу в черзі без талончика, буду проситися, щоб якось раніше потрапити, бо дитині потрібно в школу ходити, без довідки не сказали, що не допустять в школу. Трошки якесь обурення, бо дуже довгі черги. Це дуже в реєстратурі взагалі не хочуть записувати. По телефоні я дзвонила, мусила приїхати зараз, бо через телефон ніхто не записує. З другої спроби потрапила на прийом до отоларинголога хмельничанка Наталя Паламарчук. Каже, онлайн-запису не було, оскільки лікар з поліклініки захворів. Замість нього приймає лікар зі стаціонару. Вчора було дуже багато людей в реєстратурі, черга майже була до аптеки. З дитиною, дитині 4 роки, не стала стояти. Прийшла сьогодні біля 9-ї години, безпроблемно, людей не було, взяла талончик. До окуліста дуже важко записатися, що онлайн талончики, ну от зараз, вже виходить на яке там на в районі 18 чи 19 число ж видають. А їх немає ні онлайн, ні в реєстратурі, щоб взяти. Ну, реєстратура зараз записує виходить через тиждень. Кількість звернень для отримання консультації до лікарів-спеціалістів набагато більше, ніж передбачає розрахований робочий час кожного з них, каже завідувач дитячою поліклінікою Ігор Бойко. На сьогоднішній момент існує частина записів по телефону або безпосередньо при присутності на реєстратурі. Кількість прийомів онлайн припадає на кожного лікаря в середньому біля 24 пацієнтів. Доктор приймає ще шляхом черги або видачі звичайних талонів на реєстратурі ще близько 10-15 осіб в залежності від завантаження. Інколи наші лікарі приймають по 100-120 пацієнтів в день. За словами завідувача, спеціалісти намагаються прийняти всіх пацієнтів, які звернулися в цей день за консультацією. Ми завжди намагаємося знайти альтернативний варіант, і щоб пацієнт, який потребує консультації, її отримав. Якщо ми говоримо про гострий якийсь випадок, або гострий біль, або гострий стан, тоді такі пацієнти однозначно приймаються нашими спеціалістами в ургентному порядку, і однозначно це не може бути ніяким чином відтерміноване. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Під час ДТП поблизу Старокостянтинова травмувала 70-річна пенсіонерка. Як повідомляє прес-секретарка Нацполіції області Інна Глега, аварія сталася на в'їзді в місто на вулиці 1 травня поблизу залізничного мосту. За її словами, 57-річний житель міста Новодністровськ Чернівецької області на вантажівці зіткнувся з автомобілем Volkswagen Passat під керуванням 36-річного хмельничанина. 79-річна пасажирка легковика отримала травми. Її доставили до травматологічного відділення місцевої лікарні. Відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Слідчі з'ясовують усі обставини події. Всеукраїнський марш за права тварин вдруге відбудеться в Хмельницькому в неділю 15 вересня. До нього долучаться 24 міста України за ініціативою гуманістичного руху U-Animals. Співорганізаторка маршу Анастасія Козак розповіла, ходу розпочнуть о 12-й годині з Майдану Незалежності, пройдуть центральними вулицями Хмельницького до кінотеатру Шевченка. Там виступлять спікери, які підтримують тему тварину і гуманності.
Цей марш, він має дві мети. Одна є така загального характеру, грубо кажучи, за гуманність. Тобто усі, хто розуміє, що от до тварин потрібно ставитись гуманно, вони мають долучитися до цього маршу і поєднувати його 11 принципів. Зокрема, це те, що якщо тварини є слабші за нас, то ми, як люди, типу, сильніші, маємо їх захищати. І конкретно є три тематичних підгасла. Зокрема, це те, що дельфінарії – це хлорована могила для, зокрема, дельфінів. Наступне підгасло – це те, що, звичайно, хутро має належати тваринам, тобто максимально скоротити кількість використання тваринного хутра, тому що це, звичайно ж таки, і шкодить тваринам, вони їх вбивають, знищують. До цього хочуть привернути увагу і безпосередньо, щоб цирки були без тварин. Анастасія Козак додає, до маршу долучиться поліція з кінологами та собаками. На заході підійматимуть питання встановлення притулку для котів у Хмельницькому. Скляний посуд, рештки керамічного та вироби із заліза кінця 18, 19 та 20 століть знайшли археологи під час досліджень у Полонному. Знахідкам присвоїли інвентарні номери. Усього їх 250. Про це розповів археолог Дмитро Тимчук. Нагадаю, у липні відділ культури та туризму виконавчого комітету Полонської міської ради виграв грошовий грант у сумі 250 тисяч гривень у конкурсі «Малі міста – великі враження». Подробиці у сюжеті Анастасії Збродової. Дмитро Тимчук приїхав на археологічну експедицію в Полони з Кам'янця-Подільського. Чоловік розповідає, з підвалу, який знайшли, зроблять аптеку-музей. Цей підвал кінця 18-го, скоріше, початку 19-го століття. Ось, потім це ціла династія підвалів, вони використовувалися вже іншими господарями. Врешті-решт тут була аптека. Ми знайшли багато аптечного посуду. Частково кінця 19-го, вже 20-го століття, переважно 20-го століття. Ось, можливо, це буде музей аптеки. Ось, наші знахідки знадобляться для цього. Начальниця відділу культури та туризму виконавчого комітету Полонської міської ради Тетяна Ярославська розповідає, в місті проходили ремонтні роботи. Тоді екскаватор натрапив на підземну знахідку. Екскаватор натрапив на якесь провалля і цеглу в землі. Вони зразу повідомили нам. Ми, звичайно, були надзвичайно раді, що в нас якраз тут знаходяться археологи. Всі сюди швиденько ми прибігли і ми побачили, що у нас тут є якась підземна споруда. Тетяна Ярославська додає, археологи знайшли аптечне приладдя, яке вказує на те, що це був склад для аптеки. Наскільки я пам'ятаю ще з свого дитинства, тут колись в післявоєнний час стояла аптека. І, як на мою думку, ну і побутують такі думки, що аптека, ну вона збудована була, ну невідомо коли, але ось якраз у ці підземні споруди, які ми сьогодні знайшли і працюємо тут, вони просто використовувалися цією аптекою вже для своїх потреб. У нас побутує дуже багато легенд про підземні ходи, про сполучення, підземні шляхи, які йдуть і в Остріг, десь там і в Любар. Певно, що хотілося б, щоб це було так. Дмитро Тимчук додає, розкопки триватимуть до кінця вересня. Анастасія Збродова, Володимир Зайчуковський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Підписують угоду на дозвіл використання підземних об'єктів, які знайдуть у ході розкопок в Полонному. Про це розповіла начальниця відділу культури та туризму Полонської міської ради Тетяна Ярославська. Вона додає, місце, де проводять археологічне дослідження, знаходиться під приватною власністю. Господарі використовують його під льох. Сьогодні на стадії обговорення і на стадії узгодження проходить угода з господарями того приватного обійця, на якому знаходиться наш об'єкт підземної галереї. Ми маємо підписати якусь з ними угоду для того, щоб господарі були впевнені, що по завершенню нашого проекту місто має намір використовувати ті об'єкти підземні і споруди для потреб міста. Відкриття виставки картин Володимира Карвасарного відбулось в Хмельницькій міській раді. Усі картини сакрально-релігійної тематики, розповідає автор експозиції. За його словами, сьогодні були презентовані 22 картини. Ну, це вічна тема, яка стосується кожної людини. Тема життя, тема віри, тема
Бога. Біблійська тема є, всі ці теми, вони є, вони описані, по суті, життя самого Христа. Так що ці теми є, вони, кожен може до них звертатися. Так що ці теми не придумані. Не просто. Кожен художник сотні років назад працював на цій темі, і в тому числі і я. Наступним містом, в якому презентують виставку, буде Львів. Відкриття відбудеться всередині січня 2020 року, додає Володимир Карвасарний. День грамотності відбувся в Хмельницькому. До відзначення долучилась спеціалізована загальноосвітня школа номер 19 1-3 ступенів імені академіка Михайла Павловського. У заході взяли участь учні 6 класів. Таке свято тут відзначили вперше. Більше дивіться далі у сюжеті. Вона джерело, найчастіше криниці, з якої черпають найміснову. Вона і ми цим заходом хочемо привернути увагу дітей до важливості цього дня і пояснити, наскільки необхідно бути грамотним в наш час, і що грамотність є одним із найважливішим інструментом по нашому житті. Кожен учасник заходу міг перевірити свої знання з української мови, а також ерудицію, розгадуючи кросворди, ділиться вчитель української мови і літератури Валентина Старушок. Сьогодні така собі невеличка лінгвістична вікторина. Будуть кросворди, будуть запитання, будуть тести, ну і, звичайно, вірші про рідну українську мову. Щоб бути грамотним, потрібно вивчати українську мову. Так вважають учні 6 класу Маргарита Мокра та Арсен Залінецький. Ну, це бути освіченою, багато знати, багато читати і гарно знати свою мову. Потрібно розмовляти чисто українською мовою, не, ну, гарно слухатись, читати книжки багато. День грамотності у Хмельницькій спеціалізованій загальноосвітній школі номер 19 1-3 ступенів імені академіка Михайла Павловського відзначили вперше. Андрій Гумений, Анастасія Збродова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація на сьогодні. Наступний випуск в ефірі дивіться вже завтра о 7:30. Більше новин ви можете знайти на нашому сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!